Марія, добра вихователько дім, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Доброго вечора, любі друзі. У нас є для вас невеличка інформація. На сьогоднішній день на Євромайдані створена служба охорони журналістів. Це стосується всіх журналістів, всіх кореспондентів, які долучаються к нам до Євромайдана. Оці чудові представники зараз розповідь про себе і що з цим все зв'язано. Мене звати Андрій Левус, я є керівником комендатури загонів самооборони. Ми врахували те, що під час минулих таких кризових подій багато журналістів постраждали і вирішили створити службу охорони журналістів, яка буде займатися безпекою журналістів під час масових заходів, а також охороняти пункти передачі інформації. Ми будемо слідкувати за тим, щоб наші журналісти були в безпеці. Якщо тим не займається міліція, цим буде займатися громадськість. Андрій, скажіть, будь ласка, а це стосується тільки наших журналістів чи всіх журналістів, які долучаються до всіх процесів на Євромайдані? Це стосується абсолютно до всіх журналістів. Створена спеціальна гаряча лінія, в яку можна буде передзвонити, повідомити потреби. І ми в оперативний досить проміжок часу будемо виділяти необхідних людей, підрозділів, які будуть займатися. Ви зараз на пам'ять пам'ятаєте номер телефону? Ні, не пам'ятаю. Зараз 5 хвилин, і я вам скажу цей номер телефону. Добре. Це, власне, Микола, який 515-й сотні, який займається цим проєктом. Дуже дякую. Я так думаю, що це дуже доречно на сьогоднішній час, на всі процеси, які тут проходять, тому що дійсно охорона всім журналістам, кореспондентам дуже потрібна і немає різниці, хто це, українці чи європейці, чи ще хто до нас долучається. Дуже дякую. Зараз я через 5 хвилин разом з новинами, наша дівчина на українській і на англійській мові скаже номер телефону цієї служби охорони журналістів. Дякую. Дякую. І збавив нас від належної правної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Я думаю, зустрінемо на Майдані Новий рік. Вислухай нас.